У Дніпрі відбувся 10-й кубок Дніпра з бодібілдингу, фітнесу, класичного бодібілдингу, бодіфітнесу та бікіні. У 15 категоріях змагалися близько 100 учасників. На ювілейний кубок Дніпра приїхали спортсмени з Києва, Сум, Харкова, Одеси, Житомира, Мелітополя і Чернігова. Нашу область представляли Дніпро та Кривий Ріг. За результатами змагань маю зробити висновок. Жіночу школу дніпровського бодібілдингу судді оцінили вище за чоловічу. Представниці регіону взяли перші місця у 3 категоріях, тоді як чоловіки жодного золота не вибороли. В лідерах переважно сумчани та кияни. Кубок Дніпра ювілейний, але перший під егідою молодої федерації DFBB UBPF. Це відносно нова перспективна федерація. Вона активно працює з Європою та Азією, бере участь у комерційних турнірах Кувейту, Китаю тощо. Обласний кубок Дніпра навмисно зробили відкритим. У багатьох невеликих містах турнірів не відбувається. Якщо тамтешні спортсмени прагнуть розвиватися, перемагати і виходити на міжнародний рівень, вони для початку мусять їздити Україною. Зокрема, змагання в Дніпрі – розминка перед чемпіонатом України, що відбудеться в листопаді в Києві. Сегодня дебют у девочки с Кривого Рога, она стала первой, она первый раз выступила, и мы увидели в ней потенциальную спортсменку, которая уже готова выступать на чемпионате Украины. Некоторым спортсменам еще надо поработать над собой, над позированием, ну, для этого и проводятся областные соревнования, чтобы они могли видеть, чтобы они тренировались, чтобы они выступали и росли над собой. Они на сцене видят реально конкурентов и реально видят себя. Как судьи их оценивают, потому что эти же судьи будут и в других городах судить, эти же судьи будут и на чемпионате Украины, и уже спортсмены понимают, что им надо довести. Цього разу був і додатковий стимул до участі в Кубку Дніпра. Віце-президент федерації Владислав Соколов уперше започаткував грошові премії для абсолютних переможців категорії бодібілдинг – 5, 10 і 20 тисяч гривень. Спорт варто відзначити не з дешевих. Він, як мінімум, вимагає особливого харчування, одягу для виступів і гриму. Також учасники відзначають, не так бодібілдинг складний фізично, як психологічно. Перемоги даються нелегко, але тим вони і солодші. Це вже четверта награда в цьому сезоні. Дуже приємно і неочікувано, звісно. Я щаслива, які почуття можуть бути ще, коли спортсмен стільки готується, а в ітогі отримує те, к чому він йшов. Складно – це те, що ти готуєшся достаточно длительный период времени. Это и физически, и психологически тяжело выдержать. Но в итоге, если ты получаешь первое место, это то, к чему ты шел. Это и есть цель. Мы сохраняем свое здоровье и красоту тела в первую очередь. То, чего девушки хотят сохранить чем подольше, вот как раз именно этим способом это можно сделать. Что самое сложное в соревнованиях и что самое приятное? Ну, моя, наверное, диета, которая очень выматывает нервы. Физически это можно собраться, но психологически все-таки важнее. Самое главное – психологический настрой, ну и поддержка близких людей. Если никто не поддерживает, то самому тяжело, конечно. Не ожидал, что в Днепре будет категория 6 человек, думал, будет меньше. То есть был приятно удивлен. Ну, когда мало людей, тоже неинтересно. Всегда хочется достойно побеждать, побеждать достойных. Соперников мало, так неинтересно. Если было два человека в категории, было бы совсем неинтересно.